Вітаю вас, це програма «Точка зору». З вами Олександр Палій. І сьогодні гість нашої програми – людина, яка стоїть на сторожі державного матеріального резерву, людина, яка захищає, щоб не розікрали державні матеріальні резерви, і захищає працівників цієї системи – Борис Миколайович Солицький. Вітаю вас. Пане Борисе, я бачу, що ви от не зупиняєтесь багато, одну справу ведете, і тут поруч кілька інших справ виникають, і намагаєтесь порядок навести в державному системі державного матеріального резерву. А глядачам я скажу, що це чому дуже це важливо для кожного з них, тому що державний матеріальний резерв – це така структура, яка покривати буде недостачу якогось продукту, чи це зерно, наприклад, да? Чи паливно-мастильні матеріали в кризові моменти, або якщо там диверсія якась сталася, треба хліб напекти людям, зробити, а нема за що, і паніка, Держрезерв покриває це все. Тому це дуже важливо для кожного українця. Але от одним з державних один з продуктів державного резерву, який є, це, я так розумію, газ природний, і пан Борис цікаві речі от в процесі дослідження дізнався, що ж у нас там з газом. Наскільки я розумію, у 2004 році, багато років назад, ще до першого Майдану, да, цей газ система державного резерву передала у користування Нафтогазу, тимчасово чи як на зберігання? Дякую за питання. Хочу зробити просто таке чисто людське пояснення для розуміння людей. Держрезерв, якщо взяти з точки зору простої людини, це така просто, як кажуть, щоб було зрозуміло простому українцю, це комора, в якій зберігаються запаси. Українці, люди ощадливі, вони завжди мали в коморі все, що потрібно на випадок, щоб перезимувати, щоб прожити на случай, на випадок засухи чи ще чогось. І люди, українці, завжди були такі, як ви мовите, запасливі, прижимисті і заощадливі. Тому ця комора велика і називається Державний резерв. Значить, коли був створений Державний резерв у 2003 році, розумні державницькі люди, які стояли у витоках створення Державного резерву, розуміли, що у нас є такий, як ви мовите, великий сусід, від якого ми залежимо у питанні газу. І тоді ці люди у 2004 році заклали до Державного резерву на про всякий випадок 1,4 мільярда кубів газу. Цей газ зберігався в сховищах, він не використовувався, чи використовувався, може потім знов поповнявся, але на обліку, в балансі Держрезерву був. І от колись якісь почались, значить, між Держрезервом і Нафтогазом якісь судові позови, якісь спори. Держрезерв зажадав повернути цей газ, ще коли був Державним комітетом з матеріального резерву. От за ці роки йшли такі тяжби, довготривалі. То вигравала одна сторона, то вигравала інша сторона. В кінці кінців, у 2017 році була поставлена крапка, і Держрезерву присудили, що Нафтогаз повинен зобов'язаний повернути ці 1,4 мільярда кубів газу для того, щоб Держрезерв мог виконувати свої завдання на випадок непередбаченої ситуації. І тут найцікавіше починається, правильно? Так, і тут ця ситуація, як ми бачимо, настала. Коли вже буквально на днях, кажуть, кран перекрили, і почалась паніка. І тут я дивним чином від працівників Держрезерву, якось так в розмові, дізнаюсь про існування дивного судового рішення. Про те, що, дійсно, повинні вернути ці 1 мільярд 318 мільйонів кубів газу Державному резерву. Але я з здивуванням дізнався, що що 14
грудня 2017 року був змінений спосіб виконання судового рішення. Тобто, замість... На прохання обох сторін. Це прохання було, я не знаю, як, чи обох сторін. Спочатку одна сторона внесла, як «Нафтогаз», змінити спосіб виконання. Замість реального газу повернути гроші. Але Держрезерв не заперечував. Ні, Держрезерв спочатку заперечував проти цього певний час. Потім погодився на це. Ну, і прийнято було рішення повернути грошима. Давайте глядачам пояснимо, в чому різниця, яка різниця, в принципі, по сумі. А різниця ось в чому. Повернути грошима за балансовою вартістю ціна 2004 року. На той час за цими... А ціни тоді фіксувалися в доларах чи в гривнях? Ну, вони завжди ціною прив'язувалися до долара, ви ж розумієте, що це, ми купуємо газ в Росії за валюту, так би мовити. От. І на той час ця ціна була 369 мільйонів 495 тисяч гривень. От. І от, погодившись на такі умови, значить, Держрезерву присудили повернути ці кошти. Ну, добре, нормально, начебто все. І тут «Нафтогаз» звертається до суду дати роз'яснення, а чи входить в цю суму ПДВ, податок на доданої вартості. Ви розумієте, замість того, щоб повернути гроші, вони ще набрались такої, домовити... Сміливості. Ну, сміливість, це якась така взагалі наглість. Чи ще й ПДВ, чи це в цій сумі, чи не в цій сумі. Запросили суд дати роз'яснення. От. І коли мені люди про це розказали, я так подумав, ну, як же це так? Газ закладений в 2004 році. Сьогодні він коштує зовсім інші гроші. На сьогодні цей газ коштує 9 мільярдів 173 мільйони гривень. Ну, якщо перевести еквіваленту валюту, то це 305 мільйонів 741 тисячі гривень. Ну, неспівмірні, так би мовити, ціни. Але це одна сторона, цивільно-правова сторона. Один із... народних депутатів України, звернувся з цього питання з депутатським запитом до Генеральної прокуратури і НАБУ. І мені от дали такий цікавий документ, я зачитаю його. В обґрунтуванні обставин, викладених у заяві, заявник посилається на неможливість виконання вказаного рішення встановленим способом, тобто поверненням газу в натурі. У зв'язку з відсутністю присудженого за рішенням суду у справі 426 майна, що є безумовною підставою для зміни способу виконання вказового рішення. Виникає питання. Гаразд. Залишаємо в стороні цивільну сторону питання. Значить, із цього випливає, що газ кудись зник? Якщо газ кудись зник, значить, правоохоронний орган, який надав таку відповідь, тобто, Національне антикорупційне бюро, мабуть, повинно було поцікавитись, куди ж зник цей газ, по-перше. І по-друге, коли керівник агентства Державного резерву теж дізнався, що немає цього газу, я думаю, якби людина мала патріотичну державницьку позицію, вона б доповіла профільному міністру документом, доповідною, що газу немає і треба, нам пропонують замість нього копійки. Цього не відбулось, і от відбулось таке, так би мовити, рішення. І тут, от, ви ж бачите, що відбулось буквально на тому тижні. Після рішення Стокгольмського суду Росія відмовилась поставляти нам газ. Ну, а газу у нас нема, да? Резерву. Да. А тут би нам, тут же всі, ви ж бачите, яка по телебаченню пішла хвиля, прикрути. Прикрути, економте, економте. Да, економте. Ну, а економить хто? Прості люди, як прості правило. Люди, да. Це ж олігархи не економлять, вони ж не прикручують. Але ж наступила та ситуація, коли дійсно треба зробити інтервенцію газу Державного резерву для того, щоб збити попит і все таке інше. Ми замість того, щоб пустити в магістраль газ Державного резерву, закупила терміново Україна за кордоном газ на 40% дешевше. Розумієте? І просить тепер Росію відшкодувати
різницю цю. Дорожче, так. Так, питається, а чого не можна було використати газ? Може, його вже немає. Так, у листі пишеться, що немає газу, тому вони просять замінити спосіб виконання. Тобто правоохоронні органи навіть не намагалися дослідити, де ж зник цей газ. Ви знаєте, правоохоронні органи, як би сказати, ну так по-простому, включили дурня. Беремо кримінально-процесуальний кодекс. Стаття 214. Початок досудового розслідування. Слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 години, після самостійного виявлення ним будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язані внести відповідні відомості в єдиний реєстр судових розслідувань та почати досудове розслідування. Не треба ждати заяви від когось. Це нормальна практика, коли слідчий... Навіть хтось сказав, десь публікація якась, публікація в ЗМІ, а тут рішення суду, публічний документ, який встановлює це. Беремо пункт 5 статті 214. До єдиного реєстру досудових розслідувань вносить таке відомості. Інше джерело, з якого виявлені обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Ну, я вважаю, що якби таким чином після звернення народного депутата до роз'яснення цивільної сторони питання, побачили, що є кримінальна сторона питання, то перший заступник директора НБУ пан Углава і виконавець тут такий є Андрій Вердієв, Хазарі Муса Огли, я не знаю цих людей, але ці люди правоохоронці. Детективи НАБУ, які стоять на сторожі держави, невже не зрозуміло, що по факту потрібно було порушити кримінальне провадження, вивчити питання, куди дівся газ у сховищах Нафтогазу, і тоді би була б нормальна державницька позиція. А так хлопці влаштували між собою, так би мов, між собойчик, під виглядом цивільної справи зробити кінці в воду, так сказати, сховати. Ну, це ж неправильно. Це ж народне добро, це народний газ, це за бюджетні кошти закуплено і закладено до державного резерву. Отже, підводячи підсумки, що ми маємо? Ми маємо величезний обсяг газу, який зник в невідомому напрямку. Принаймні, ну, ніде в документах не зазначається, де цей газ. І друге, ми маємо, що Нафтогаз хоче компенсувати грошима, але не за тією вартістю, за якою він брав. Да. Газ. Тобто набагато менше заплатити хоче в державному резерву. Страждає держава, інтереси держави страждають. Дивіться, якби ці 9 мільярдів поступили від Нафтогазу, наприклад, в бюджет України, їх же можна було б використати і для здешевлення газу, і для вкладення якихось інвестицій в якісь інвестиційно привабливі підприємства, наприклад, того ж Одеського припортового заводу. Вкласти модернізацію, зробити за ці гроші і продати його за нормальні гроші, привабливі ціни, а не за копійки. Ну, по-різному можна було використати ці гроші. Ну, я дивуюсь от такі позиції державних органів, які, бачачи очевидні речі, не реагують на те, що пропало. Десь пропаде на підприємстві якийсь мішок цукру чи ще щось, уже скандал, уже кримінальна справа, уже роздули, уже піар, а тут на очах. Ну, тут великі обсяги грошей, тому вже все купити. Так дивує це, що саме перед кінці 17-го року це відбулося. Наводиться на думку, що хтось це цілеспрямовано зробив, чи як. І для чого це зроблено зараз, саме в цей момент? Чому не виникали ці питання раніше? І чи знає про це президент, і чи знає про це Рада національної безпеки і оборони? І взагалі замовчується це питання. Тому я, коли дізнався про це, я вирішив оприлюднити це питання, і, тобто дати інформаційний привід для правоохоронних органів, почати досудове розслідування по факту зникнення газу. А потім вже нехай розбирається, при кому цей газ зник, куди він зник, може він випарвався, може десь тріщини там були, які в землі, та газ випарвався.
От я думаю, що завдяки таким людям, як ви, наші правоохоронні органи не зможуть заплющувати очі на всі ці процеси і змушені будуть робити свою роботу. Дякую вам, Борисе Миколаївичу. Це була програма «Точка зору». На все добре. Дякую.